Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Напередодні Великого посту у рядових євангельських читаннях ми поряд із Христом вже розпочали сходження на Голгофу. Кожного року на Страсній Сідмиці ми чуємо одні і ті ж євангельські сюжети – страшну і неосяжну історію вбивства нашого Спасителя. Сьогодні нам знову належить духовними очима поглянути на євангельську історію зради, заздрості і ненависті, лжесвідчень і страху. Усі тих проявів людської недосконалості, що їх віддали Христолюди в останній судний день його земного життя. Ця історія нам настільки близька і така знайома, що її варто не прослухати, а знову прожити. Із глибин святоотцівської мудрості дізнатися про себе щось таке, що можна виправити або хоч усвідомити у цей день життя, щоби, подібно Петру, не оплакувати своє власне відречення. І зараз же, як він ще говорив, прийшов Іуда, один з 12, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвященників і книжників і старійшин. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: «Кого я поцілую, той і є. Беріть його і ведіть обережно». І прийшовши, відразу підійшов до нього і каже: «Раві, раві», і поцілував його. А вони наклали руки свої на нього і взяли його. Один же з тих, що стояли тут, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відсік йому вухо. Тоді Ісус сказав їм: «Ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб мене взяти. Кожний день я бував з вами в храмі і вчив, і ви не брали мене. Але хай збудуться писання». Тоді, залишивши його, всі повтікали. Один юнак, загорнувшись покривалом на голе тіло, йшов вслід за ним, і воїни схопили його, але він, покинувши покривало, нагий утік від них. І привели Ісуса до первосвященника, і зібрались до нього всі первосвященники і книжники та старійшини. Петро віддалік ішов услід за ним аж до середини двору первосвященника, і сидів зі слугами і грівся біля вогню. Первосвященники ж і весь Синедріон шукали свідчення на Ісуса, щоб віддати його на смерть, і не знаходили. Бо багато лжесвідчили на нього, але всі свідчення не були достатні. І деякі, вставши, неправдиво свідчили про нього і говорили: «Ми чули, як він казав, я зруйную храм цей рукотворний, і через 3 дні зведу інший нерукотворний». Але і таке свідчення їхнє не стало достатнім. Тоді первосвященник став посередині і спитав Ісуса: «Що ж ти нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать?» Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященник спитав його і сказав йому: «Чи ти Христос, син благословенного?» Ісус сказав: «Я. І ви побачите Сина людського, сидячого праворуч сили і грядущого на хмарах небесних». Тоді первосвященник, розірвавши одяг свій, сказав: «Навіщо ще нам свідки? Ви чули богохульство, як вам здається?» Вони ж усі визнали його повинним смерті. І деякі почали плювати на нього і, закриваючи йому лице, бити його і говорити йому про речі. І слуги били його по щоках. Коли Петро був на дворі внизу, прийшла одна зі служниць первосвященника і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, сказала: «І ти був з Ісусом Назарянином?» Але він відрікся, сказавши: «Не знаю і не розумію, що ти говориш». І вийшов геть на передній двір і заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що це із них, і знову відрікся. Трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: «Та й справді, ти з них, бо ти галілеянин, і мова твоя схожа». Він же почав клястися і божитися: «Не знаю чоловіка цього, про якого говорите». Тоді вдруге заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж двічі проспіває півень, тричі відречешся від мене», і почав плакати. Негайно вранці первосвященники зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду, і, зв'язавши Ісуса, відвели і віддали Пілатові. Євангеліє від Марка. Гріх лицемірства і невірності, уособленням якого є Іуда Іскаріот, невимовно тяжкий для нещирої людини, адже двоєдушність ніби роздирає людину зсередини, не дозволяє їй почуватися цілісно і гармонійно. Між тим, дволикість – майже невіддільна властивість гріховної людини. Саме тому Православна Церква в устах християн тих,
хто приступає до святого причастя, до найвеличнішого таїнства єднання з Христом, вкладає слова, які сповнені гіркоти, усвідомлення своєї немічності і двоєдушності. Молитвою перед причастям Церква вчить нас молитися Богу про відвертість у взаємовідносинах із Богом, про цілісність нашої віри і любові, які церковно-слов'янською мовою висловлені так. «Ні лаб заняті дам, яка Юда, не яка розбойник і сповідую тя, поміні мя Господі во царстві Твоєм». Святитель Василій Кінішемський зауважує, що зрадництво Іуди можна назвати активною невірністю. На це здатні лише дуже порочні люди, захоплені при тому якою-небудь пристрастю, користолюбством, прагненням влади, марнославством. Вони приходять до Бога з корисливою метою, приймаючи релігію лише як засіб влаштувати своє земне благополуччя, не отримавши бажаного і обманувшись у своїх розрахунках, вони зі злістю відходять від релігії і стають найлютішими її ворогами. Ось чому, приступаючи до служіння Христу, треба частіше перевіряти себе, чи не пов'язуємо ми з цим служінням корисливих мотивів на земне благополуччя. Із цією виразкою душі необхідно боротися всіма силами, інакше розчарування і пов'язане з ним відступництво або навіть зрадництво буде неминучим. Але крім такої активної невірності Богу, є ще невірність і пасивна. Власне, вона висловлена у короткому євангельському вірші про апостолів: «Залишивши його, всі повтікали». Замість того, щоб захищати свого учителя, і якщо потрібно, то й померти з ним, як обіцяли ще донедавна, вони усі у страху розбіглися. Господь залишився один у владі воїнів і слуг первосвящеників. Чи були учні байдужими до Спасителя? Звісно, ні. Але їхня любов до нього була ще надто слабкою, щоб встояти проти загрози арешту і смерті. Слабкі, перелякані, беззбройні, що вони могли зробити проти загону озброєних вояків? Ось чим Господь і не засуджує їх, а співчутливо і сумом пророкуючи цю зраду, говорить: «Ви розбіжетесь кожен у свій бік, і мене залишите одного». Зрадниками буваємо і ми, з вами, возлюблені брати і сестри, коли боїмося висловити, відстояти Христове вчення наперекір зручній для багатьох сьогочасній думці суспільства або окремої групи людей. Ми буваємо малодушними, як налякані апостоли, коли не маємо у собі рішучості захищати істину і правду Божу. Ми відмовляємося від Христа, пасивно зраджуємо Його. Так було і буде в усі часи. «Ніби на розбійника вийшли ви з мечами проти мене», так говорить Христос до усіх тих, хто противиться істині. Про це прямозначно говорить і священомученик Григорій Лебедєв, так розмірковуючи про цей євангельський сюжет. Зло завжди озброюється на подвижника зовнішнім тиском. Як мимовільно визнає внутрішню перевагу добра, зло не може з ним змагатися на рівних, а тому завжди готове вдатися до кілків і мечів, тобто зовнішньою силою довести свою уявну перевагу. На хресній дорозі світ зла зустріне подвижника кілками брехні, докорів і знущань. Святих Божих зло світу зустріне мечами зовнішніх обмежень і нападок. І в цій історії протистояння зла є одна сторона, що відзначається євангельською історією – нападок на Христа. Пам'ятаємо про це, возлюблені брати і сестри, коли вкотре зустрінемо нападки нечестивців проти Христа, Його Святої Церкви та праведників світу. Дай Боже нам сили ніколи не похитнутися у вірі та істині, своїм життям засвідчуючи вірність Христу і Його Святій Церкві. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.